весь час, відколи науковці світу розпочали роботу над створенням безпечної та ефективної вакцини від коронавірусу, лише 4 препарати зійшли з дистанції і зупинили випробування, ймовірно, назавжди. Для решти дослідження тривають. За даними ВООЗ, на людях нині тестують аж 83 антиковідні вакцини. Ще 184 – на етапі доклінічних випробувань на тваринах. Далі про вакцини від коронавірусу, про які ви ще не чули. Уряди розвинених країн світу, як от Італії, Британії та Швеції, неодноразово критикували за несвоєчасні або за м'які карантинні обмеження, через що ті програли боротьбу з коронавірусом, принаймні на початку пандемії. Тим часом Куба відреагувала оперативно. Станом на 24 березня там налічується близько 68 тисяч інфікованих. Куба посідає 97 місце у світовому рейтингу за темпами поширення коронавірусу. Для порівняння, Україна на 16-му місці. Із самого початку пандемії влада та медики Куби інформували населення про коронавірус та його небезпеку, аби запобігти поширенню теорії змов. Кубинський психолог Мануель Кальвіньо проводив лекції щодо важливості самодисципліни та дотримання карантину. На користь карантинних обмежень виступали актори, а на міжнародному фестивалі латиноамериканського кіно у Гавані навіть представили мультфільм про необхідність носіння масок. У листопаді 2020-го Куба повідомила про старт першої фази клінічних досліджень власної антиковідної вакцини. Розробкою препарату під назвою Soberana-02 у перекладі з іспанської «Незалежна» займається Кубинський інститут вакцин Фінлі. Серед дослідників – заслужена лікарка Куби, докторка фармацевтичних наук Дагмар Гарсія Рівера. До пандемії вона керувала дослідженнями вакцини проти пневмококової інфекції. Кубинський інститут вакцин Фінлі створив вакцини проти правця, дифтерії та менінгококової інфекції. Останню поставляють у Бразилію, Сирію та Домініканську республіку. Кубинська антиковідна вакцина Soberana-02 – дводозна, рекомбінантна білкова, тобто містить частку білку коронавірусу, який вже не несе загрози для людського організму. Частку білку коронавірусу поєднали з вже існуючою кубинською вакциною проти правця. Дослідження на тваринах, а також перша-друга фази клінічних досліджень на людях підтвердили дієвість препарату. Дослідники зафіксували у добровольців незначні побічні ефекти, як от біль у місці ін'єкції та загальну слабкість. На початку березня 2021-го стартувала третя фаза досліджень Soberana-02. За участі понад 44 тисяч добровольців від 19 до 80 років. Але на фоні стрімкого зростання кількості хворих 21 березня влада Куби повідомила про намір екстрено вакцинувати у рамках випробувань 150 тисяч громадян. Протягом 2021 року уряд Куби планує виготовити 100 мільйонів доз Soberana-02, аби задовольнити потреби країни та відправити препарат замовникам. Закупити кубинську вакцину планують В'єтнам, Іран, Венесуела, Пакистан та Індія. Наступна антиковідна вакцина від італійської компанії Reitera під назвою GradCov2. Це однодозна векторна вакцина, яка містить модифікований коронавірус, що не представляє небезпеки для людини. Він переносить специфічний генетичний матеріал у клітини, як наслідок виробляється імунітет. В основі італійської вакцини – аденовірус горили. Нагадаємо, вакцину від коронавірусу шведсько-британської AstraZeneca створили за такою ж технологією, тільки з аденовірусом шимпанзе. Український генетик Олександр Куляда вважає, вибір аденовірусу для вакцин, людським він буде чи ні, не грає такої важливої ролі порівняно з виконаними належним чином дослідженнями. Італійські розробники натомість стверджують, мовляв, аденовірус горили сприяє кращій імунній відповіді у людини і у порівнянні з аденовірусами інших мавпоподібних та людським аденовірусом демонструє більшу ефективність. Тому друга ін'єкція препарату, ймовірно, не знадобиться. Серед переваг також називають можливість зберігати вакцину при 4 градусах Цельсія. Першу фазу досліджень GradCov2 розпочали ще у серпні 2020-го під наглядом Національного інституту інфекційних хвороб імені Лацаро з Паланцані в Римі. Наразі препарат показав ефективність на 90 добровольцях. Нині італійська вакцина на 2-3 фазі досліджень, у якій беруть участь понад 10 тисяч добровольців.
І наостанок про антиковідну вакцину від Johnson & Johnson, яку всередині березня схвалили для застосування у країнах Євросоюзу. Раніше нею вже розпочали імунізацію в США, Бахрейні та Канаді. Її розробляють дочка американського концерну Johnson & Johnson, бельгійська компанія Janssen Pharmaceutica, спільно з медичним центром Діаконес Бет Ізраїль в Бостоні, США. Вакцина під назвою AD26.COV2.S однодозна, векторна. В основі людський аденовірус AD26, який раніше застосовували у вакцині проти вірусу Ебола. 24 лютого Управління з продовольства і медикаментів США FDA оприлюднило результати досліджень третьої фази. У США ефективність вакцини оцінили у 72%, натомість у Південній Африці та Латинській Америці показник склав 64% та 61% відповідно. На сайті Центру з контролю та профілактики захворювань у США CDC вказано, що побічні ефекти можуть відчуватися протягом 7 днів після щеплення, але переважно вони легкі. Найбільш поширені – почервоніння та біль в місці уколу, втома, головний біль та біль у м'язах, підвищення температури. У лютому розробники повідомили про початок тестування вакцини на вагітних. У 2021 році компанія-розробник планує виготовити 1 мільярд доз. Цілком ймовірно, що вакцина Johnson & Johnson перепаде й Україні, адже 500 мільйонів доз препарату планують розподілити між бідними країнами у рамках глобальної ініціативи COVAX.